Збройні сили України продовжують просуватися і на Бахмутському напрямку. Чи втратять окупанти те, що намагались завоювати цілих 9 місяців? Будемо розбиратись у цьому випуску. Це «Фабрика новин». З вами я, Анастасія Федор. Українські захисники на Бахмутському напрямку пройшли на флангах від 250 до 700 метрів, просунувши ворога. Про таке заявив речник Східного груповання військ ЗСУ Сергій Чариватий. За його словами, військові знищили 66 російських загарбників, ще 86 поранили, трьох взяли в полон. Далі цитата. На Бахмутському напрямку продовжуються позиційні бої. Ворог намагається, але безрезультатно, також пробувати контратакувати. За цю добу відбулося загалом 3 боєзіткнення на цьому напрямку. 249 разів ворог бив по наших позиціях різними типами артилерії. 2 авіанальоти здійснив. Ми, своєю чергою, продовжували контратакувати там, де були можливості. І на флангах пройшли від 250 до 700 метрів, просунувши ворога. Кінець цитати. Також, каже Чариватий, ЗСУ знищили 2 бойові машини піхоти ворога, 2 бойові машини десанту, БТР, 2 самохідних міномети «Нона», гаубиця Д-30, протитанковий ракетний комплекс і польовий склад з боєприпасами. Речник додав, що українські військові намагаються перемагати майстерністю, переважаючи сили противника. І, схоже, нашим захисникам це чудово вдається – побачити хоча б роботу 3-ї окремої штурмової бригади від Бахмута. Дивимось. Розсипаємося! Не кучкуємося! Лимон! Де лимон? Пошли! Розсипаємося! Дистанція! Маємо також цікаві дані від Міноборони Британії. Тамтешні розвідці підрахували, що за кожні 48 сантиметрів захопленої території Бахмута Росія втрачала одного солдата вбитим або пораненим. Зацитую. У лютому 22-го року Росія, ймовірно, планувала завершити захоплення всього Донбасу протягом 10-14 днів. Але в Бахмуті на кожні 48 сантиметрів здобутих позицій припадає один загиблий або поранений. Україна бореться далі. Росії вдалося просунутися у місті на 29 кілометрів. Але з травня 22-го року Росія втратила тут до 60 тисяч осіб. Кінець цитати. Нині ж ЗСУ атакують на флангах. Окупанти намагаються покращити тактичне положення на Бахмутському напрямку. Зокрема, росіяни спробували наступати у напрямках Іванівського та Білої гори. Але нічого не вийшло, повідомляє Генштаб ЗСУ. Натомість ворог завдав авіаційних ударів в районі Торецька. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали райони населених пунктів Роздолівка, Васюківка, Оріхово-Васильівка, Іванівське, Біла гора, Дружба, Торецьк, Залізне та Північної Донецької області. Нагадаю, сьогодні українські військові звільнили село Сторожове Донецької області. Про це ми, до слова, розповідали у попередньому випуску. Посилання зараз з'явиться на екрані. Інформацію вже підтвердила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Сказала наступне. Державний прапор знову майорить на Сторожовим. І так буде з кожним населеним пунктом, поки ми не звільнимо всю українську землю. Друзі, чи стежите ви за контрнаступом наших бійців? Розказуйте у коментарях. Це «Фабрика новин». Зустрінемось у наступних випусках.